Молимся.
Марии, май ласку вызвались на сердце перешнего смутку и дарить вечную радость. През Христа Пана нашего. Твоя Богородица Иосиф, Святая Богородица, у нашего Патера, неблагодарного имя наше, и от всякой злой природы, выбавляй нас от всёды. Панна хваленная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, содержательница наша, беззаступница наша, Сыном Своим нас воевай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас создавай. Памятью на святейшей Панна Мария, что николи не здаралась, это покинула того, за Тебе взятая, Тебе не помогут лишь Твоей и просить. Когда недоверно наткнёт за Тебе, о Панна над Панной и Мати нашей просит. Да Тебе прихожу перед Тобой грешным хатом стою. О Мати Слова, не поражай словами моим, а не почуй подставы и выслухай. Аминь. 9-й день Новены, и возрождествуйся с посланием Духа Святого. Пане Иисус Христе, Ты отказав Духа Святого Ти, хто вірить у Тебе. У кожному з нас, обмитим водою просто, повторяється той самий суд, який Ти отказав. З глибини наших душ є струмінь звичприродного життя, криниці якого з'являється Дух Святий. І Он освячає нас святом віри, обужає надію з мертвих повстань і розливає в серце любов. Дух Святий учить нас так само молиться, так само и Иуда, помогая в слабостях наших, бо мы не ведаем, об чем треба молиться. Але сам Дух заступается за нас стогнами и невымовно. Уся наша святость, наше особистое подобенство до Тебе, Христе, має границу Духу Святым, який живе в нас. Тому з вірою в это скликаем, нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Нехай Твоє Слово, Христе, пробиває в нас у повні, как мы складали Тебе подяку у псалмах и гимнах и духовных песнях. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Ты учинил нас про Духа Святого Действия Божьей. Дай нам тем, что Духу разом с Тобою неустанно прославлять Бога Отца. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Одари нас мудростью в день, как мы все робили делом хвалы Божией. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. З'єднай нас з собою Духом Твоим, как нас ніколи не отлучила от Твоей любови, не счастье, Ти прогнёт, и распят Ти голод, галечить небес века Ти немеж. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Пане, Ти досконало ведаєш чоловіче серце, і веди нас завсёды дорогою щирості і правди. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Отче наш, Который в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Всемогутный Боже, просим Тебе учеников, заяснил над нами бляск Твоей хвалы, а Дух Святый нехай Твоим светлом от своего сердца, а дрожных разгласу, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Что нам разум
Сина і Духа Святого. Пан з вами. Гэтай вігілійнай святой мшой розпочинаємо сьогодні святкування урочистості спаслання Духа Святого. Момент, коли Костьол народився, Костьол почав існувати таким, яким його задумав Пан. Момент, коли апостоли відчули цю відвагу, можливість, здольність іти і обвіщати іншим доброю новину, обвіщати те, що Пан воскрес, що Пан збавив світ. Podczas гэтай святой Евхаристии я буду молиться о житті вечнім і даруванні грехов для померлого Вацлава Живірко. Брат Олег буде молиться за померлую Марию Горошченко у сьомий день після смерті, просячи для її Божої милосердності і можливості пробувати у благодатстві Отця. На початку гэтай Евхаристії перепросим Бога за наши слабости и занедбания. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Thank you.
Молимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, нехай снимется над нами зяние Твоей славы, а Христу святу свету, даром Духа Святого, нехай во своє серце Ти, хто был одрожен, дякуючи Твоей ласце, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владает в едности Духа Святого, Бог пред всем веки вечные. Читание книги Бытия. На всей земле была одна мова и одно слово. Рушивши з усходу, люди знайшли у землі Синаар, равнину и поселились там. И сказали один одному: давайте нарубим цеглы и опалим огонь. И стала у них цегла замест каменев, а земляная смола замест вапна. И сказали: давайте збудуем себе город и вежу, вершине якой узнесется до небесу, и зробим себе знак, как не рассеется по поверхне всей земли. И сошел пан поглядеть город и вежу, что будовали сыны человечие. И сказал пан: вось один народ и одна во всех мова, и вот что почали робить, и не отступятся яны от того, что задумали учинить. Сидим же и смешаем там мову ихнюю, так как один не разумел мовы другого. И рассеял их пан оттуль по поверхне всей земли, и они перестали будовать город. Тому дадено ему имя Вавилон. Вот там смешал пан мову всей земли, и оттуда рассеял их пан по поверхне всей земли. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Спаши, Пане, своего духа и обнови землю. Спаши, Пане, своего духа и обнови землю. Благослови душа моя, Пане Боже мой, великий. Ты обратился в величий красоту, Ты окинулся светлом лицом шатра.
собі стогнем, чекаючи усиновлення, викуплення тіла нашого. Бо ми врятовані праз надію, а надія, калі нехта бачить, не ёсць надії. Бо калі хто бачить, навошта яму яшчэ спадзявацца? Але калі спадзяёмся на тое, чаго не бачым, тады чакаем цярпліва. Таксама і Дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца, але сам Дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Той жа, хто даследуе сэрце, ведае, якая думка ў Духа, бо ён заступаецца за святых па волі Божай. Гэта слова Божае. Дякую Пану Богу. Читание Святого Евангелия по Лукия. У апошні великий день свята Єсус став і закликаючи сказав: «Хто прагне, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірить у мене, у того, як сказано в Писанні, з улоння потекуть реки води живої». Гэта сказав він про Духа, якого повинні були прийняти ті, хто повірив у Його, бо ще не було Духа Святого, тому що Єсус ще не уславився. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Урочистость послания Святого Духа одна з центральних у проживанні і святкуванні, яке має Костюл. Але разом з тим, все ж таки хочеться зазначити те, що у Євангелії про цю подію, яку означає урочистость, нема слов. Послання Святого Духа відбулося вже на інших сторонах Святого Писання, тоді, коли Євангелія скончилося. Але тим не менш, все ж таки сьогоднішнє Боже Слово, яке ви тільки що почули, яке узгадує і якби обіцяє те, що для чоловіка, який вірить, повинно бути відовожним те, що він повинен пити з криниці живої. Він повинен отримати Духа Святого. Це слово, яке, як обіцяння, вже з уст Ісуса, яне відноситься нам до початку Євангелія. Коли служення Ісуса Христа тільки розпочинається. Але все ж таки Євангелія виразно каже про те, що дар Духа Святого становиться доступним після установлення Ісуса Христа. Думаю, що не однойче, згадуючи життя Ісуса Христа, його роль у льосі кожного з нас, все ж таки ми уявляємо те, що був момент у житті Ісуса, коли Він себе принизив, став чоловіком, жив серед людей, і навіть терпів на крижі. Але пішов, пізніше узійшов на небо, і якби його історія буття чоловіком скончилась. Не однойче таке ми маємо уявлення. Але все ж таки варто зазначити те, що Ісус став справді однойче в історії чоловіка, як людське життя було повніше, як людське життя було більш багато. І ніколи бути чоловіком Ісус не перестав. И с послания Святого Духа это плен ощемленного ахвя, его любовь. Он переконывал человека у тем, что Богу варто доверять. Сегодняшнее Божье Слово пригадує нам историю не только початку Евангелия, то, что мы чули в Евангелии от Иоанна,
Але ўвогуле пачатку Святого Пісання, гісторыя свежай Вавілонскай. Думаю, што гісторыя, якую мы неаднойчы ўжо чулі. Это гісторыя, у якой людзі кажуць, што збудуем такую вежу, каб яна краналася нябёсам. Збудуем такую вежу, каб збудуем шлях на нябёсы. А ў іншым фрагменце таксама матывам будавання той вежы было «стане неб баі», «будзе бліжэй небу». І ведаем пра тое, што ні самабудова асабліва не ўдалася, і ўвогуле адносіны людзей сталі зусім іншыя. Яны згубілі тую аднадумнасць, якую пачыналі гэтую справу. Яны сталі чужымі адзін другому. Святое Пісанне кажа, рассеяліся па зямлі. Але з іншага боку, ўсё ж такі, якраз гісторыя Ісуса Хрыста, ягонага жыцця, ягонай ахвяры падкрэслівае пра тое, што Бог стаў чалавекам, каб сапраўды мы змаглі наблізіцца да нябёсаў, каб мы змаглі быць удзельнікамі Божага жыцця, каб мы маглі быць Божымі супрацоўнікамі. Але зноў жа, умовай атрымання Святого Духа, якую сёння чуем у Евангеліі, з'яўляецца вера. Той, хто паверыць, той мае доступ да гэтага. Той, хто верыць у Ісуса Хрыста, той атрымае дар Духа Святого. І таму, спасланне Святого Духа з'яўляецца плёнам жыцця Ісуса Хрыста і ягонай дзейнасці. Але ўсё ж такі да гэтага плёну трэба дайсці, якім чынам дарасці. І гэтым шляхам з'яўляецца вера. Мне здаецца, што варта таксама сёння прыгадаць яшчэ і момант пра тое, што Езус перад тым, як узайсці на неба, асабліва такім яскравым з'яўляецца дыялог з апостолам Пятром, які мы чулі на гэтым тыдні, перад урачыстасцю спаслання Святого Духа, калі Езус, ўжо ведаючы пра тое, што ягоныя дні на зямлі палічаны, ён ужо адыходзіць на неба, але зноў жа, прадбачучы спаслання Святого Духа, ён пытаецца у Петра толькі одно пытанне задае: ці ты мяне любіш? Ён яго не пытаецца, ці ты будзеш працавіты, ці ты будзеш пабожны, ці ты будзеш маліцца, ён пытаецца яго, ці ты мяне любіш. І вось гэтая любоў, неабходнасць любіць, это з'яўляецца знакам таго, што набліжаючы да таго, каб Дух Святы ў маім жыцці дзейнічаў. І можа з неўпэўненасцю, нават нейкім смуткам адказваць на гэтае пытанне пра любоў, але як ведаем, лёс усіх апостолаў быў такі, што яны жыццём даказалі сваю любоў, сваю вернасць. Яны сваё жыццё прысвяцілі таму, каб быць сведкамі Хрыста, які жывы і памёр. І ўвасрос, і ўзышоў на неба, і спаслаў Духа Святого. Яны гэтым прадэманстравалі сваім жыццём. Акрамя Яна, аўтара сённяшняга Евангелія, усе апостолы былі сведкамі настолькі, што аддалі сваё жыццё, былі мучанікамі. Мучанік на лацінскай мове перакладаецца як сведка. Мучанік і сведка – гэта адно слово. Яно азначае тое самае. І Дух Святы, які дзейнічае ў Касцёле, ён захоча да таго, каб мы былі сведкамі. Але сведкамі не толькі вучэння, не столькі вучэння. Таму што неаднойчы сведкаў забіваюць менавіта таму, каб яны не давалі сведчання, каб яны не пацвердзілі нейкіх там акалічнасцей і фактаў. Але калі забіваюць носьніка нейкай ідэі, то, быць можа, з ягонай смерцю і згінець гэта ідэя. Але калі забіваюць сведку нейкай падзеі, то падзея, якая адбылася ў жыцці, яна ўжо не можа загінуць. І таму быць хрысціянінам – гэта быць сведкам Хрыста. Это быць тым, хто супрацоўнічае з Духом Святым, тым, хто распаўсюджвае праўду пра Хрыста воскресства. Аминь. А теперь повстань, вызнай нашу веру. Веровать в Бога. Славится неба и земли, все вашего и я вашего, и возина попала Иисуса
сотворенного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, без якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, погодный Писанием, и взошел на небо, сядет праворучного Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и якого благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына поплоти, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял Господу. Веру в один святый католический и апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вічного в будущем світі. З'єднаний у спільному чуванні і оживлений Духом Єсуса Христа, узнесем до Бога Отца наши молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, как усе его верники, живи належит Божьим детям. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Пан одарил его своей лаской в распознании и выполнении Божьей воли. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто уже принял сакрамент конфирмации, как они охотно слухали Христа и принимали Его в Евхаристии. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей хворых и самотных, как Дух Святый Утешитель одарил их новыми силами и показал сенс терпения. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, которые щиро шукають Бога, как свято ласки освячало их души и привело до сокровенной веры. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых Вацлава и Марию, как Пан Бог даровал им грехи и принес до своего благодарства. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников в этой святой литургии, как мы, заховываючи ласку хросту и конфирмации, были послухмяны над мнением Духа Святого. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Боже, який праз Духа Святого улил дары любові у сердце своих верных, выслухай наши молитвы и учени, как мы любили Тебе и отдали выполнили Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Amen.
Духу Святому. Просим Тебе, Боже, освяти гэтые дары благословением Духа Святого, и проси их спашить Твоему костелу такую любовь, ко всему свету нес он свет благословенной правды, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим им до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойче, Всемагутны Вечны Божы. Ты, каб завершыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святого на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўных дзяцей у Христе Тваім адзінаrodным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнаванні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сына Твоего, Пана нашего, каб прыняў и благословил гэтые дары, гэтые прыношения, гэтую святую и безаганную ахвяру. Складай мне Табе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць и аднаць, и кіраваць им во всем свете разом со слугой Твоим, папам нашим Франтишком, бископом нашим Тадеушем, и усими, кто верно захоўвае и вызнае католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугу Твоих, якія сумуюць пасля смерти своих близких. И пра ўсіх тут присутных веруюданых, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, и яны таксама яе Табе прыносяць за сябе и за ўсіх своих близких, за откупление своих душаў, за надею на збаўленне и уратаванне, узносяць свою молитву за Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У едности с усім Костелом, у Найсвятейший день Пятидесятницы, коли Дух Святый объявился апостолам в огненных языках, найперш спашанную вспоминаем благословленную, заученную Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа. А так само святого Юзефа, обрадника Найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея и усіх святых Твоих. Праз их заслуги и молитвы нехай во всім аховуе нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим гэтую ахвяру от нас, Твоих слугов, и от усей семьи Твоей. Заховай дни наши у Твоим супокоем, збав нас от вечного осуждения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебя, в мощью своего благословения, освяти гэтые дары и учини их досконалым и милую Тебе ахвяру, как стали святы для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего
Єсуса Христа. Напередодні муки Його узяв хлеб у свої святині і достойні руки, подняв очі до неба, до Тебе, Бога, своего Отца Всемогутного, и, подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв би ти почесний келих у свої святиї і достойні руки, знов тобі подяку складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його все, бо в это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, яке за вас и за многих будет пролито для отпущения грехов. Это чините на мою память». Гэта великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Вызнаем Твое воскресение и желаем Твое присягвание. Пане, в службе Твоей Творю святых, вспоминаючи благословленную муку и воскресение, а так само хваленное мне волшебстве Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахверу чистую, ахверу святую, ахверу беззагадную, хлеб святый життя вечного и келих вечного избавления. Узглядне і милостиво і спогадно, і ласкаво приміє, як прийняв дари праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патріарха нашого Авраама, і святую ти беззагадную ахвяру, якую принес Тобі найвищейший святар Твой, Мельхизедек. Покорно просим Тебя, всемогутный Боже, загадай своему святому Анилу, занести в эту ахвяру на Твой небесный алтарь, продавлича Твоей боской величи, каб завсюди всі ми, які удельничаем в этой ахвяре алтара и примаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрымали щедрое небесное благословение и ласку. Пам'ятай, Пане, так само про слугу Твоїх, Вацлава і Марію, які не жили перед нами со знаком веры и спять у супокою. Просим Тебе, Пане, дай им и учим, кто спочиває у Христе, пребывать у места сутешения, святла и супокою. Так само и нам, грешным слугам Твоим, які сподаються на великую милосердность Твою, будь ласкавы дать удел уедности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Варнавом и ущими святыми Твоими. Увяди прочим у нас и нас Твоих супольность не зря наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению. През Христа, Пана нашего. Праз якого Ты, Боже, усі грехи доброти неоспинно створяєш, освячаєш, оживляєш, благословляєш і нас ними наделяєш. Раз Христос, Христов'ю Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки
вечные. Называемся детьми Божьими и изъявляемся. Тому смеемся казалось. Ой, наш, покой и рассудение, святый славия Твоя, приди на царство Твое, будь воля Твоя, я у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дал нам, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искусство, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласково спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти избавца нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы сгодно с Твоей волей дарить всех супокоем и верностью, яки живешь и благодаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Бог, нехай завсюду будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак супокоя. Вот ран Божий, вот стоит доверяя на себе грехи свету, благословленные, похлебанные, на вечеру Его. Пане, я не вартий, та Ти пройшов мене, а я скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя. О Божий великий день свята, Иисус устал и покликал, кажучи: «Коли кто отчувает смагу, нехай прийде до меня и п'є». Аллилуйя. Здорово, 16.
апостолов, праз Христа Пана нашого. Одразу после заключения Святой Мши відбудеться виставлення святішого сакраменту. Запрошую тих, хто має час, залишатися самі, трохи почувати, просячи Пана Духа Святого для кожного з нас, для нашої парафії, для всього світу, закликаючи, як Бог послав Духа, як одновів і душа этой землі. Прийміть Боже благословення. Пан з вами! Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите у супокои Христа.
з Євангелія Володя Святого Яна. Когда вечер того первого дня третьего, ведь веры дома не сбирались служки приземленные за страху первых людей, пришел Иисус, стал посередине и сказал им спокойно. Сказавши это, показал им руки и голову. Возрадовались служки, бачивши Пана, тогда Иисус снова сказал им спокойно. Я послал меня Отец, так и я посылаю вас. Сказавши это, вдохнул и сказал: примите Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будут отпущены. На кем покинете, на том не останутся. Пане Ісус Христе, так як Харисті, Ти прийшов до апостолів у момент страху, у момент непевності, у момент, коли було все зачинено, коли апостоли не видели, что Тебе робить, так все мы запрошаем Тебе спасение своего духа. Прийди до нас, в наше життя, в наше серце, прийди в нашу щоденність, прийди в той момент, у яких може звірі зачинені, прийти туди, де самим нам вельми тяжко. Спаши Духа Своего, так як спасав Христина апостолів, спаши свою любов, спаши Духа з Його дарами, нехай вводить в наше серце, нехай дозволить нам відчути Його неприсутність. Сьогодні жадаємо закликати Твого Духа, нехай сидить на нас, нехай відновиться більше нашої щоденності. Нехай обновить наше серце, нашу душу. Нехай принесе нам дар надії. Закликаем, Пане, спаши своего Духа.
Panie Jezu, сьогодні, приходячи сюди, стоячи перед Тобою, присутньому на святейшому сакраменту, кожен з нас жадає вручити Тобі Твоє, що носить в своєму серці, Твоє особливе, дорогое Твоє присутність. Кожен приносить сьогодні сюди Твоє, що для нас важно, Твоє, в чому проходить, те моменти в житті, в яких не видно рішення, те ситуації, в яких, може, часами не бачимо виходу. Приносимо сюди Твоє, що позбавлено надії, щоб Ти дав свою надію. Приносим Твое, что позбавлен любові, как Ты улил свою любовь. Приносим Твое, что позбавлено радости, как Ты дал свою радость. Приносим Твое, что слабое, приносим Твое, что грешное, как Ты сделал это мощным, как Ты это осветил и очистил. Иисус, просим Тебя спасать своего Духа сегодня на нас. Просим, увоходь в наше життя, увоходь в грех, куди можна навіть Тебе не желаємо пустити. Нехай Ти будеш тим, хто буде вирішати. Нехай Ти будеш тим, хто буде керувати. Нехай Ти будеш тим, хто буде показувати нам шлях. Боже Святий, просим Тебе спасати свого Духа, нехай Він увоходить в наше життя.
спошли своего Духа на Святой Костел. Спошли своего Духа нашему святому отцу Францишку. Спошли его искупом. Дай Духа Святого нашему митрополиту Тадеушу, да поможем искупам. Спошли Духа на свое духовенство, на святого диакона, братов и сестер на нас. Просим Тебя, спошли своего Духа так само на тих, особливо на тих, хто працює в нашій парафії. Дай им дар мудрости, дай им дар пояса Божия. Мы приходим попросить особливо дар Духа Святого для нашей парафии. Просим Тебя, Боже, одари всіх старейших особ, які ведуть в нашій парафії. Дай нам моці, дай нам надії. Просим Тебя, Пане, за всіх хворих нашої парафії, за всіх терпячих, за кожного, хто має хвороби. Просим, дай им своего Духа, Духа терпеливости, Духа отваги. Боже, желаем просить Тебя за наши семьи нашей парафии. Просим, дай им Духа едности, Духа любови. Да поможи им в сегодняшнем свете требовать смертно и непорушно. Боже, мы просим, дай Духа Святого молоді, покажи ему их шлях, накеруй их теми стежками, на яких заправды змогут знести свое счастье. Боже, мы просим за детей нашей парафии, за тих наимолодших, спошли им дар мудрости, спошли им можливість узростати в Твоей ласці, все больше и больше распознавать Тебя. Просим Тебя, Пане, за все группы, какие есть в нашей парафии, за супорность кружанцов. Просим Тебя за супорность фратишканского ордена светских. Просим за супорность молоди фратишканской. Просим за супорность Матери молитвы. Просим за супорность наших министрантов, за всех тех, кто находится тут, кто знайшов себе тут место, по яким приходится держаться на себе. Просим, спошли на кожного из них свою ласку. Дай им дар Духа Святого. Спошли им мудрость, как могли в щоденности знаходить Тебе. Спошли им дар боязни Божией, как спашанный прославляет Твое имя. Спошли им дар розума. Спошли на них, Пане, свои дары. Ты необходный для того, как кожен мог в своем житті отчуть Твою присутність, розпознати Твою доход.
Duchu Święty, zaklikają Cię w ludzi. Або сказано, що от той момент, коли ми видимо чоловіця, ти сам приходиш і заступаєшся за нас. Ти сам допомагаєш нам розпознати те, що нам сьогодні потрібно, те, що ми шукаємо в своєму житті. Любові так само маємо свої клопоти, маємо речі, за які переживання. Сьогодні желаємо доручити Тобі у святое, що є наше серце. Теперь я запрошаю на спонтаничные молитвы, просьбы. Бо ми, Діти Божі, так само отримали можливість просити у нашого Отця, просити того, чого святого потребуємо. Боже, я Тебя прошу за моих братов, за мою спорность. Прошу Тебя за кустодию братов и сына. Подари кожного потрібного ласки, Духа Святого, потрібних дарами кожен день. Прошу Тебя, Боже, особливим чином охини свою опеку і своїми дарами тих братов, які переживають тяжкість, клопоти, кризис. Прошу Тебя, Пане. Здоровья, тела, души, ощущения. Спошли Духа Святого. Прошу Тебя, Пане. Jezu, nie всіх друзів, які поділися без праці. Допоможи їм впасти духом, допоможи їм стратити надію, допоможи їм знайти твоє місце праці, але не потребує, то не зможуть нести твою любов. Прошу Тебя, Пане, за тех, кто приходит к Тебе со своей просьбой, как Ты выслушал их или помог им, как показал, что Ты есть, Ты завсёды есть помощь. Пане, я прошу Тебя, особливо в этот час, подари своїми ласками, своїми дарами медиків, працівників, службових здоров'я, дай їм сил, дай їм отвагу, дай їм в этот час, тяжкий час, не стратить надії, не стратить почуття, допоможи їм бачити чоловіка, кожному, кого зустрічають на своєму шляху. Пане, я прошу Тебе за всіх хворих, за всіх тих, хто переживає за своїх близьких, родних. Спошли їм свою надію, спошли їм свої дари, як сотворили чудо, сотворили бажання, что Ты есть Божий жизни, что Ты поддерживаешь, что Ты ведешь своим точным рукой. Просим Тебя, Пане.
Jezu, oddaj Твоему милосердности всей семье, сделай семьи, где не потерять. Прошу, все-таки поставить тебе на первое место. Нам поможи выховывать детей злобой своей воли, ласкал мудрости.
Боже, за дар Твоего избавления, за дар Твоей безмерной любови к кожному человеку. Нехай заходить коли пошана Тобі у кожну хвилину людського життя. Боже, за дар Твого Духа, який прийшов для того, щоб мацувати, щоб підтримати. Хвала Тобі і пошана. Боже, жадаем дякувати Тобі, жадаем прославляти Твоє ім'я, прославляти Тебе за те чудо, які робиш в нашому житті, прославляти Тебе за те, що даєш в нашому житті. Жадаем дякувати Тобі за ті дари, які кожен з нас у своєму житті отримав, отримує. Боже, я прославляю Тебе і дякую Тобі за дар святарства, за дар соборності, за дар моєго буття, покликаним до Твоєї служби. Дякую Тобі за те, що будучи годним, Ти покликав мене. Дякую Тобі, що кожну хвилину моєго життя Ти мене зміцняєш, підтримуєш. Дякую Тобі, Боже. Дякую Тобі, Боже, за можливість виступати до Твоєго стола. Дякую Тобі, Боже, за можливість приймати собі, споживати. Дякую за Твою велику любов, яку Ти даруєш кожного чоловіка, приходячи до Його постаті Христа. Дякую Тобі, Боже. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти присутній серед нас тут, у Єфрема. Дякую за те, що ми можемо созирати з Тобі і користатися своєю ласкою. Дякую Тобі, Боже. Дякую Тобі, Боже. Дякую Тобі, Боже, за дар віри для кожного з нас. Те, що кожен з нас знайшов, приводить сюди. Дякую Тобі, Боже, за нашу природу, за їх допомогу, за їх підтримку, за їх слово, за їх служіння. Дякую Тобі, Боже, за нашу парафію, за всю нашу супольність. Дякую. Дякую Тобі, Боже, що Ти ніколи не ставляєш нас самих. Дякую Тобі, що Ти ніколи нам от у цьому часі Ти не ставляєш чоловіка одного. Дякую Тобі, Боже, що Ти підтримуєш. Дякую, що Ти тішиш. Боже, дякую Тобі за Твій костюм. Місто, в якому можу прославляти. Дякую Тобі за моє життя, за кожну хвилину, яку можу відчувати Твою присутність. Дякую Тобі, Боже.
Дай нам Ісуса